Вітаю, колеги. Хочу відразу сказати, що я знаходжуся на Почайній поруч з величезним епіцентром. І головний вхід від епіцентру він дійсно загороджений повністю військами і не дають прийти. Хоча вчора, як повідомляли в багатьох соцмережах, казали, що все ж таки можна було зайти всередину, купити товари, ті, що нібито дозволені, а всі інші замовити онлайн. А вже після обіду такий метод продажів закрили, і фактично після того вже перейшли повністю епіцентр нібито на онлайн. Зараз тут є такі навіть вивіски, де написано локдаун на час дії карантину. Працюватиме виключно в онлайн режимі та видаватиме товари тільки онлайн. І дійсно є навіть фактично шлях до того, аби побачити ту ж чергу з людей, що утворилася, які хочуть все ж таки отримати своє замовлення онлайн. До речі, хочу звернути увагу на те, що поставили навіть для зручності тих, хто приходить і чекає на вулиці тепломережу. Ще є розмітка також, аби люди дотримувалися дистанції. Проте мережею ширилися фото, де люди скупчилися в одному і не могли навіть, наскільки було близько один до одного, наскільки було їх багато, що не дотримувалися дистанції, і взагалі мову про те не йшло. От зараз фактично хочу, аби ви на власні очі побачили, що людей тут дійсно багато, вони проїжджають машинами, стоять такими групками, не знаю, чи є тут між ними 1,5 метра, але мені здається, що ні, хоча на асфальті є відмітки, де ось можна прослідкувати, що відстань все-таки має зберігатися. Але люди вишикувалися таким чином, заводять їх по одному, а особливо, коли вони вже так довго, півгодини і більше чекають своє замовлення, то з впевненістю можу сказати, що їм вже, мабуть, дистанція не дуже хочеться її зберігати. І хочу показати вам ще, як же ж все ж таки беруть і віддають товари кожному окремо. Заходить людина, забирає свої товари, а всі інші поки чекають за закритими ворітьми. Я впевнена, що можна було або обійтися, якби люди дотримувалися дистанції, то відразу фактично без правопорушень, як було це, наприклад, вчора. Тому сьогодні поки що така ситуація, і наразі це все. Студія передає вам слово.